Патогена – шерсть, відсутність умов, несумісність існування та небажання брати на себе відповідальність. Причини заводити домашніх улюбленців багато. Для декого чотирилапий друг таки лишається мрією, а бажання допомогти знедоленій тваринці – нездійсненою можливістю. Проте сьогодні не обов'язково брати тварину додому, щоб врятувати її від самотності або ж недуги. В часи інтернету дуже легко допомогти тваринам, навіть не виходячи з дому. Нещодавно на нашому форумі ми облаштували таку кнопочку спеціально, бажаєш допомогти, тисни на неї. Тобто за допомогою інтернету людина може будь-яку суму перевести на наш розрахунковий рахунок. Всі витрати вони одразу висвічуються у нас таки на форумі у розділі «Фінанси». І можна подивитись, куди саме гроші йдуть. Якщо ви бажаєте допомогти конкретній тварині, можна вказати при переведенні коштів, що це от на ту тварину. Нині серед черкасців популярна онлайн-благодійність. Існує низка сайтів у соціальних мережах, де містяни дізнаються про проблеми безпритульних тварин. Один із них – сайт Черкаського товариства захисту тварин «Друг». Волонтери ресурсу регулярно інформують користувачів про проблеми мешканців притулку. На форумі завжди є у розділі «Собака шукає господаря» або «Терміново потрібна допомога». Є безліч фотографій із потребами тварин, із тими, хто загубився, і тими, хто шукає зараз господарів. І от дуже важливо, коли є люди, які можуть ці фотографії розмістити там, запостити в різних соціальних мережах. До того ж, саме через інтернет-мережу черкасці можуть перерахувати кошти на лікування хворих тварин. Дехто ж навпаки шукає на подібних сайтах чотирилапого друга або ж дає оголошення про зникнення улюбленця. Завдяки тому, що люди оперативно відреагували, розмістили оголошення саме в ВКонтакті, Фейсбуці, і деякі тварини буквально за 2-3 дні знайшли своїх старих господарів, які були загублені, напевно, на вулиці вони тинялися десь там тижнів зо 2-3, потрапили в притулок, ми фотографували, люди розмістили ці фотографії, і за 3 дні собака вже знову повернулася до себе додому. Вже 3 проекти вдалося реалізувати Черкаському благодійному фонду «Екоцентр» завдяки онлайн-підтримці людей. Близько 13 тисяч гривень знадобилося для втілення кількох благодійних проєктів у життя. Завдяки онлайн-пожертвам у Черкасах вдалося прилаштувати не один десяток тварин та забезпечити їм гідне існування. Вікторія Хамаза, Аркадій Тимоненко, Віка новини.